Іран випустив ракети по позиціях бойовиків і ділу Сирії. Це перша ракетна атака країни за останні 30 років, спрямована за межі держави. Згідно з заявою іранського корпусу вартових ісламської революції, це відповідь на теракти ісламської держави у Тегерані 7 червня, коли загинули десятки людей. У Тегерані заявили, що не залишать атаки на мирних жителів без відповіді. Ракети влучили в район сирійського міста Дейр-аз-Зор. У корпусі вартових ісламської революції твердять, що їм вдалося знищити велику кількість терористів.